ви інтерв'ю не берете? То и делаем. Задайте мені, будь ласка, якесь питання. Just maybe I'm crazy. The wolf been running, running, I want you to want me as silence running, running. Forever and ever. Я здесь уже по всему миру. Если я еще здесь месяц побуду, то меня уже будут знать везде. Если не так, чему ведь земляка забывает? Desire inside too. My head spins running, running. I want you to want me. So just Клип надо делать вот так. Wanna be loved, I'm not gonna take my wild chances. Freedom ever, I'm wild dancing. Hey, Задайте мені, будь ласка, якесь питання. А как вы относитесь к проблеме языка? Маєте на увазі російська мова і українська мова, що ділиться? Я вважаю, що ми в 92-му році стали незалежними. І в нас, наприклад, якщо взяти Україну, в нас більшість населення розмовляє саме на російській мові, тобто на руському язику. Я вважаю, що це неправильно, що ділять ти русський, ти хохола, ти кацап. Я вважаю, що ми повинні бути одним цілим і ставитись як до русських, так і до українських одинаково, тобто з повагою.
и больше нет ничего, все находится в нас. Требуют наши сердца. Требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и пульсациях. Перемен. Мы ждем перемен. Мы не можем похвастаться мудростью класса, умелыми жестами рук. Нам не нужно все это, чтобы друг друга понять. Сигареты в руках, чай на столе, так замыкается. И вдруг нам становится страшно.